Щоб зібрати гроші для українських військових, у Збаражі вирішили провести аукціон. Лотами є картини українських художників. Першою продають картину художника зі Збаража «Гавань». 8 000 – раз, 8 000 – два, 8 000 – продано. Її купив місцевий житель Ігор Дуда. Там бойові дії, а тут десь мусиш людям допомагати, десь піддавати якийсь матеріальний і моральну якусь підтримку. Якщо хто де може, там допомагає фронтові. І я рахую, що це важливий такий момент. Копію картини «Руський воєнний корабль «Іді» за 10 тисяч гривень купив житель Збаража Володимир Ломага. Чоловік каже, картину повісить у себе вдома. Я вирішив долучитися до аукціону тим, щоб допомогти нашим Збройним силам України, щоб вони відчували, що вони мають надійний тил, і що тил їх все буде підтримувати, і вони знали, що вони, ми їх любимо, і хочемо їм щось допомогти, що ми тут знаходимося. Організаторка аукціону Ольга Станкевич каже, картини збирали майже місяць. Зробили співпрацю з різними художниками і люб'язно погодились 15 художників. Це і місцеві, з Баразьки, і тернопільські, є художники зі Львова, є навіть з Києва. Вони безкоштовно надали картини. Загалом на благодійний аукціон у Збаразькому замку прийшли близько сотні людей, каже Ольга Станкевич. За її словами, авторів картин, чиї полотна продавали, не було. Вдалося зібрати понад 120 тисяч гривень. Це гроші від продажу картин і благодійні внески, розповіла Ольга Станкевич. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина.